нарешті світ зрозумів, що Путін блефує щодо ядерної загрози. Якщо це є темою, я маю що сказати. Насправді от світ зрозумів, що Путін блефує щодо ядерної загрози. Це, мені здається, однобока оцінка. Тому що от тільки сьогодні вийшла стаття, до речі, я звернув на це увагу, Washington Post, яка написала, що в разі, якщо Збройні Сили там зайдуть до Криму, то Путін може застосувати ядерну зброю, тому що на цьому базується от вся легенда про Велику Росію, про Великого Путіна, що це от Крим, це такий останній бастіон, який тримає Путіна на плаву. І тому Путін може застосувати ядерну зброю. Я не знаю, як трактувати цю статтю. Як правило, наскільки мені зрозуміло, інколи такі статті зливаються там та формуються самим спецслужбам Росії, щоб там боялись сильно, але менше з тим не виключено. Не виключено, що всього придурки там в голові, ми до кінця не знаємо. Тому я б не сказав, що світ повністю зрозумів, що ніякої там ядерної зброї не буде. Ну, повного розуміння, як чистого спирту не існує в природі. Але я маю що сказати і про Washington Times, і про всю ситуацію цю. Перше, я абсолютно не виключаю жодного розвитку подій, бо в голові Путіна багато чого. Люди казали, пам'ятаєш, мені казали в очі і за спиною, що Муздабаєв перебільшує, Путіну це невигідно. Ну і це про окупацію Криму казали тоді ще, да, що він піде. Потім вже невигідна була велика повномасштабна війна. Але є просто певне, ми не виключаємо жодного, підкреслюю, можливого розвитку подій. Але які ознаки того, що Путін все ж таки блефує? Угу. Які? Айдер, ти з нами на зв'язку чи ні? Зараз Айдером. Тобі гебня відключили інтернет відразу, як ти почав сказав про ознаки. Нічого страшного. Коротше, продовжую. Washington Post і так і New York Times, це така традиція певна. Виходять час від часу лівацькі такі статті, які виглядають, а може і є, замовленими Росією. Так? І вони, це завжди так було, і на це не треба звертати, треба звертати увагу, але не в паничному сенсі. Так? Нічого такого не відбувається. Це традиція цих ЗМІ. Американських конкретно. Ну, це перше. Друге, все ж таки набагато більш вагомим є думка президента України зараз для всіх, у тому числі для американських читачів. І, тобто вони можуть замовити 100 або написати там дурний 100 статтів таких, але статей. Але все одно думка переважно проукраїнська і не панічна. І вона її просто абсолютно чітка. Я дуже сьогодні просто якесь чергове моє свято правди. Я почув, на що сказав президент України Володимир Зеленський щодо загроз ядерних. Він сказав, я б сказав, що він просто процитував мене, але я так не можу сказати. Напевно, президент сам дійшов до цієї думки. Але слово в слово те, що я казав давно вже, ну принаймні рік тому, 2 роки. Він боєгузлива людина. Він і саме ті ознаки боєгузливості, які згадав Зеленський, це його панічний страх зразити з коронавірусом. Він нікуди не їздить, не відміну від українського президента, до речі, там або Бориса Джонсона, або навіть європейських, навіть таких не дуже сміливих лідерів. Так, тобто він виглядає боєгузливішим за всіх. І це він не виглядає, це так і є. Він дійсно, як сказав Зеленський, як я завжди казав, дуже любить життя своє. І він дійсно, скоріш за все, це просто моя думка остання з цього приводу, версія, що йому просто довели. Тобто можна розповідати багато чого йому у відповідь на можливий ядерний удар. А можна просто сказати там на вуха, що просто ми вас знищимо, особисто вас, пане фюрере. І він це почув. Я певен, що він це почув. Тобто, але і це те, що сказав Зеленський, це слово в слово, я думаю, відповідає дійсності. Час покаже, звісно. Ми на 100% ні я, ні Зеленський, ні ти, ні будь-хто на нас дивиться, не можемо бути певні щодо цього. Але логічний розвиток подій, його поведінка, його манер спілкуватися, його, зрештою, очі його. І в принципі, да, він завжди ж каже, це не я, це не ми, там ми вимушені. Ну тобто він такий собі Афоня, такий, знаєш, з радянського фільму.
Тобто це естетично, і ми це ще не початку війни в інтерв'ю на моєму каналі, там воно є в Ютубі, з Лесем Подерев'янським говорили, він естетично не та людина, яка утотожнює уособлює кінець світу. Він естетично не гідний для цієї ролі, на відміну, до речі, від Гітлера, який міг би застосувати ядерну зброю, як би мав її тоді, так? Цей ні, це не такий. І він просто виглядає, я довіряю повністю Лесю Подерев'янському, естетичному сенсі, він все це передбачив і все це написав. І коли він сказав, що це сикливий, як він сказав, фашизм, російською мовою, сикливий фашизм, я абсолютно з ним погодився. І я думаю, що всі дії Путіна наступні, вони виявляють у ньому маньяка, жорстокого, дуже кривавого, який насолоджується кров'ю, стражданням інших, в першу чергу українців, але йому байдуже і страждання росіян, в тому числі він насолоджується процесом. Але я тут ще сам мав таку нагоду брати інтерв'ю, мені 20 років було, в 92-му році. Я брав інтерв'ю в останнього маньяка, який вбивав жінок в Російській Федерації, якого було засуджено до розстрілу, і покарання відбулося. Потім Росія вже приєдналася до конвенції цієї про заборону. Хвилинка, не більше. Тоді ще ні. Да, я закінчую, абсолютно я все встиг сказати. Тому я думаю, що Зеленський абсолютно має рацію, і я думаю, що Захід, в принципі, до всі люди на планеті скоріше дослухаються до президента України, воюючої країни, народ якої показує, демонструє свою сміливість, чим до якихось там ліваків або запроданців з Нью-Йорк Таймс, Вашингтон Пост або звідки завгодно. Дякую, дякую тобі, Едеру. Тоді ефективного, плідного перебування в Ізраїлі. На гарного тобі вечора, Едер Муждабаєв, заступник гендиректора телеканалу кримськотатарського ATR.